11-класниця Софія Золотопупова 18 квітня повернулася із Кенії, де відбувалася Міжнародна олімпіада з екології. Роботу, якій вона досліджувала молюсків волинських водойм, визнано найкращою у секції екологія. Сьогодні до нас дівчина завітала у ранок, аби поділитися своїми досягненнями і розказати, чи почала вона себе відчувати зіркою квітня і травня, адже жодне волинське інтернет-видання не оминуло цієї теми. Доброго ранку. Доброго ранку, Софія. Ось Богдана вже сказала, що жодне волинське видання не оминуло тебе увагою. І справді, коли гуглиш в інтернеті твоє прізвище та ім'я, і ти розумієш, що просто от статті, просто кожного тижня Софія Золотопупова була там, була там, була там. Чи відчуваєш ти після цього, що досягла якогось певного вже успіху? Ну, звісно. На свої юні роки. Ну, правда, я не гуглила своє прізвище, тому точно не можу сказати, але я точно розумію, що після відвідування таких олімпіад я точно почуваюся себе трохи впевненіше, ніж це було півроку назад. І це дуже допомогло мені в деяких. Добре, з чого усе розпочалося? Любов до біології, до екології, до молюсків. Як все починалося? Ой, ну якщо казати саме про олімпіаду з екології, то починалося все з того, що мене взагалі зацікавив формат олімпіади, бо це єдина олімпіада в Україні, яка відбувається не тільки з письмової частини теоретичної, а ще й з усним захистом. І саме усний захист, захист постеру, вона на всеукраїнському рівні оцінюється вище, ніж контрольна. Тобто 80% – це саме захист постеру. І я взагалі, коли мені моя вчителька з біології Олена Васильівна запропонувала піти на цю олімпіаду з екології, я подумала, о, це дуже класно, бо можна буде відтренувати оці публічні виступи, бо я дуже боялася їх завжди все життя, і зараз навіть трохи боюсь, але вже почуваюся собі трохи впевненішими. От, ну і тобто взагалі я пішла саме для цих виступів. Добре. Тобто так, а вийшло, що перемогла? А ну, як обирала тему? Тему я обирала раніше, 2 роки назад. Взагалі, тема моєї роботи, вона початково була запропонована для написання наукової роботи на МАН, для Малої академії наук. От, і я писала її вже 2 роки, але якось так ми подумали, що з проміжними результатами роботи, трохи змінивши саме напрям і курс роботи, можна буде і піти ще на екологію. Чому молюски, мене цікавить? Ну, взагалі, я навіть точно не можу згадати, як це все до цього прийшло, але пам'ятаю, що в якийсь момент, коли я обговорювала зі своїм науковим керівником саме тему роботи, це було в парку, це було влітку, це треба було, у нас було декілька ідей, треба було обирати. І тут мені запропонували про молюсків. От, і я, в принципі, знала, що вони є проміжними хазяями трематод, але якось для мене це нічого не казало. Але тут ми проходили так в парку біля каналів цих і там було багато качечок, і я щось так подумала, о, качечки, а вони ще й молюсків можуть їсти, цікаво, це шкідливо для них чи ні, це безпечне видання чи ні. Ну і ми подумали, що... Так все-таки шкідливо і безпечно. Не влучись, які водойми. Бо взагалі видовий різноманіття трематод просто вражає. І окремі види трематод вони можуть бути небезпечними для різних остаточних хазяїв. Взагалі для будь-яких хребетних є свої трематоди, які можуть бути небезпечними для людини, і для корови. Просто урок біології починається зараз. Добре. Якщо простіше і зрозуміліше. Це означає, що тобі потрібно було обійти певну кількість водойм, які є на території Волинської області, чи ти обмежувалась лише Луцьком? Ні, я досліджила ті водойми, які я могла дослідити, причому декілька разів. Тобто приїхати, приїхати на одну річку, один раз зібрати і поїхати, воно не підходило. Недієво. Так, треба було декілька разів, бажано 3-4 рази за літо, як мінімум. Саме літо брали, зібрати. Да, літо, бо восені і взимку вже немає сенсу шукати, бо молюсків вже не буде. От, але як відбувається відлов молюсків? Береться такий сачок? Великий сачок, да, такий з марлі. І просто проводиться по, я не знаю, по одну річці. По класу, так? Так.
От, або там багато різних молюсків, вони прикріплюються до, я не знаю, рослин, до рослин, до водорості, їх можна просто зібрати. Довго цей процес взагалі, коли ти ловила молюсків, відбувався, мене цікавить. Ну от, я точно не знаю, але якось мінімум один раз на тиждень, то й два. Ну, це цілий день. Добре. Вони всі зараз живуть в тебе вдома? Вони дуже живуть, скажімо так. Ну, бо взагалі їх треба було зібрати, в той же день треба було взяти мозок печінки і подивитися, чи є там трематоди, чи ні. Бо з мертвого молюска, якщо вже витягаєш, там не можна побачити, є там личинкова ця стадія, чи нема. От, і тому в той же самий день от, ти зібрав пробу. Кажи, що ти зробила? Ні, я обережно робила маленьку дирочку, та, і витягала маленький шматочок печінки і дивилася, розглядала це під мікроскопом. Це все під мікроскопом, так розумію. Ну, сам шматочок печінки витягався не мікроскопом, да, а далі вже під мікроскопом, так. Ну, бо воно добре. Дуже маленьке. На основі цих досліджень заспокоюваленян, які нас зараз дивляться, або навпаки не заспокой, тому що кожне дослідження все ж таки робиться не просто так, а для того, щоб зробити якісь певні висновки про екологічну ситуацію в нас. Ну так, взагалі ми дослідили 7 різних водойм Волинської області, у тому числі Світязь, можна річку Стири, річку Сапалаївку. Ну взагалі в Світязі за нашими дослідженнями, тобто я ж не кажу, що там більше немає інших трематод, але купатися можна, тільки не можна пити звідти воду. Ну, ясно. От, єдине, що ми знайшли один вид шистосом, білгарцеелу. Взагалі ці трематоди, вони небезпечні для качок, бо вони через покриво проникають у кров. І, ну, качки хворіють, заражаються. От, але для людини, вона, ну, ці трематоди, вони теж намагаються потрапити у кров, але через епітелій в них не виходить проникати у кров, того вони просто викликають алергодерматити. Тобто може бути така алергія, тому якщо ви будете купатися в Світязі і побачите, що у вас якась алергія, треба просто пару днів не купатися і все пройде. А випити діазолін на всякий випадок, щоб пройшла алергія, і все буде добре. Оскільки перемога, оскільки екологія, оскільки це такий напрям, в якому ти активно працюєш, мабуть, ти вже думаєш і про майбутню професію. І от цікаво, чи буде вона з цим пов'язана, закінчуєш 11 клас? Як один із варіантів. Ну, для мене ще вступ. Які є ще варіанти? Ну, взагалі, мені, мабуть, більше всього цікава зараз біофізика та біоінженерія. І тому в першу чергу я спробую потрапити на якісь такі факультети, які будуть пов'язані з фізикою і біологією, наприклад, фізика живих систем в КПІ. Але я буду я думаю, що буду ще також подавати заяви і на екологічні факультети. Але не в Луцьку. Чи все ж таки залишишся? Ну, спробую в Київ, там побачимо. За кордон не пробуєш? Ну, я мені подобаються такі варіанти, що можна поїхати за кордон, там трохи повчитися, після цього повернутися в Україну. І я, в принципі, думала над таким варіантом, але прийшла до висновку, що краще за всього поступати за кордон після першого або після другого курсу, або вже після четвертого магістратури. Більше програм, більше можливостей. Поїздка часу вивчити мову. Розкажи трішки про участь в Олімпіаді. Поїздка до Кенії. Що це за країна? Чим вона тебе здивувала? Чи були такі сильні конкуренти, коли ти дивилася і слухала їх виступи? Чи взагалі мало таку можливість слухати своїх, ну, якби і конкурентів, так? Чи були сильні конкуренти, від кого ти відчувала? Боялася когось, можливо, конкуренції такої. Ну, так, взагалі, захист відбувався на вулиці під шатрами, бо було жарко, це температура 26 градусів та вище, дуже дуже. Туди могли прийти усі охочі, так? Так, усі охочі. Це взагалі організацію цієї Олімпіади вже третій рік займається така дуже гарна школа в Кенії, одна з найкращих. Вона в цьому році стала другою, здається, в рейтингу, але до цього була першою на навчання.
І це ж відбувається на вулиці. Дуже багато просто людей, учнів цієї школи або вчителів, які просто прийшли послухати, подивитися, їм це цікаво, або просто з міста хтось приходить. От це все відбувалося так в столиці Кенії, в Найробі. Угу. От. І взагалі там дуже гарно. Я не знаю, там настільки все не таке, як ми звикли, там такі яскраві квіти, рослини. Але взагалі ми приїхали в сезон дощів, але дощів не було. Тому було видно, що це так засуха, такі жовтенькі листя. От, але нам розповідали от наші керівники команди, які з нами їздили, вони також минулому році були в Кенії, вони кажуть, що от минулому році дощі були. І це настільки все зелено, що не вірю, що приїхав в Африку. От, в цьому році була така справжня Африка. Ну, і за рахунок того, що все це відбувалося на вулиці під шатрами, в тебе була можливість просто пройтися і подивитися на роботи інших учасників. Які тебе вразили роботи також? Ось, що зацікавило, ти просто стала, наприклад, біля столика, так, якогось там, де лежалася ця робота, і ось, клас, супер, це, можливо, ще буде одна ідея для моєї ще однієї наукової роботи. Ой, ну, от, з приводу ідеї я не знаю, але взагалі було дуже багато сильних цікавих робіт, і мені більше за всього сподобалась секція інженерії. Взагалі було 6 різних секцій, і кожна секція була, можна сказати, так автономна від інших, бо на кожній секції визначалися там переможці, давалося золото, срібло, бронзу. От, і ну, якби людина з іншої секції тобі не конкурент. І тому, наприклад, от від України їхало дві людини, я і Данило, це учень з 11 класу з Києва. От, і він був якраз таки на секції інженерії. От, і ну, нас навіть в якомусь сенсі трошки навмисно завжди розводять, щоб не було конкуренції між учнями з однієї країни. Хоча в нас би і так не було її, бо в нас уявити, що ми могли б опинитися на одній секції, це дуже складно, бо в нього було робота про кріоакустичну переробку шин. Ти щось таке сказала важке. Акустичну переробку покришу. Ось так. Данило з Києва. У нього, до речі, гран-прі. Тобто в нього золото, він отримав ще гран-прі. Клас. От, так. Дуже цікава робота. От. І ну, поки до тебе не прийшло журі, ти можеш походити, подивитися. І от мені просто настільки сподобалася робота з секції інженерії. Там не те, що було багато часу придивлятися або ще щось. От, але ти просто от заходиш от на таку, ну от такі скупчення цих робіт, і бачиш, що там біля кожного стенду якась складна там модель, якась дуже цікава, там все щось крутиться, вертиться, там хтось причепив до велосипеда. Там пральну машину, там хтось ще щось робить. Тобто тебе зацікавила спочатку сама візуалізація, так? Так, проєкт. Так, вона вражаюча. А знаємо, що вчора, а здається, вчора чи позавчора тебе нагороджували так в обласній раді як найкращого учня за підсумками 2018-2019 року. І за чим ми тебе, звичайно, ще вітаємо знову. Вітаю. І я так розумію, що перемога не лише твоя, і здобутки не лише твої, тому що над цим працював цілий колектив вчителів і науковців. Так, це точно. Ну, в першу чергу, в цьому сенсі дуже вдячна Схлін Катерині Борисівні та Єгенській Галині Васильівні. Це мої керівники моєї роботи, які 2 роки зі мною мучилися, можна сказати. Не знаю, де вони знайшли стільки терпіння. Які дуже допомогли мені саме ну, з цим проєктом, цією роботою, з якою я поїхала на Олімпіаду. Але також, наприклад, я дуже вдячна вчительці з англійської мови, з моєї школи, яка зі мною займалася на канікулах, коли виявилося, що я пройшла на міжнародну Олімпіаду. Ми про це навіть не думали. Тобто, ну, треба було підтягнути настільки рівень англійської. Треба було і підтягнути рівень англійської, і ну, взагалі треба було зламати оцей бар'єр, коли пасивний запас слів може і великий, але коли ти починаєш говорити, розумієш, що нічого не можеш згадати. У мене так навіть з української мовою буває. Немає ніякої проблеми. Якщо ти в Україні, якщо ти їдеш в Кенію захищати на Олімпіаді свою наукову роботу. Я б була мімікою жестом зі працювала. І дякуємо тобі за те, що ти є на Волині. Завдяки тобі про Україну знають не лише в нашому регіоні, а й загалом в Україні.